Добрий вечір. В етері телеканалу АТР Прайм. Це час, коли ми обговорюємо найважливіші теми з найцікавішими співрозмовниками. І сьогодні ми всі напередодні події, на яку ми дуже довго чекали і яку довго наближали в різний спосіб, різні люди. Але більше всіх цю подію наближають, звісно, наші воїни Збройних сил і інших підрозділів, які просто зараз воюють за Європу, не лише за Україну, а за всіх, за все людство цивілізоване. Тому і тема, принаймні, те, з чого я хочу почати сьогодні розмову, це наше кандидатство в Європейському Союзі, яке вже здається неминучим. Що це таке, навіщо? Навіщо, зрозуміло, як це все буде. Тому я запросив людину, яка дуже довго займається розуміється на цій тематиці, займається цією тематикою. Це Володимир Куренной, народний депутат 5-го і 7-го скликань. Він був головою підкомітету з питань євроінтеграції та євроатлантичного співробітництва комітету з закордонних справ в 5-му скликанні, а в 7-му першим заступником голови комітету Верховної Ради у закордонних справах. Тобто людина, яка дуже добре обізнана на цій темі. Селям алейкум, Володимир Бей. Алейкум ассалям. Колись я всіх політиків українських навчу по-справжньому, по-кримськи вітатися. Це трохи по-іншому в нас там коротше і м'якіше трохи. Селям алейкум. Селям алейкум. Ага. Буду знати. В нас така особлива трохи вимова цього привітання, але сенс один і той самий. Дякую вам, що ви так привіталися. І переходимо одразу до теми, яку я проанонсував. Я хочу такий від вас всеосяжний аналіз того, що відбудеться. Здається, вже гарантовано відбудеться, судячи з заяв. І далі, що це значить, навіщо, тобто на всі питання навколо цієї теми. На мій погляд, це буде, а ми вже практично не сумніваємося, що це відбудеться, і всі препони зняті, всі скептики запевнені, що скептицизм зайвий. Отож, де-факто 99,9%, що дійсно відбудеться ця історична подія. Вона дійсно має історичний характер. От якщо порівнювати певні події в історії України, то я би порівняв це правда, з протилежним знаком, але по своєї значущості фактично ми завершуємо таку епоху того об'єднання, яке колись Богдан Хмельницький з'єднання підписав з Російською імперією. І відома Рада, яка це зробила. І тоді Україна, так би мовити, обрала такий східний шлях свого розвитку, де-факто стала колонією, бо ніякою рівноправною частиною вона ніколи в складі імперії не була. І ми бачимо, до чого це привело. На жаль, дуже багато негативних наслідків цього було у всіх сферах життя українського суспільства, української держави, українського народу. А це якраз ми виправляємо помилки минулого, і ми обираємо західний шлях розвитку, природній для України європейський шлях. Україна – це природньо частина європейського континенту, і не тільки географічно, але ментально, політично, соціально, і так далі, і так далі, і так далі. І оце дуже важливий момент, причому я би не говорив тільки про важливість цього для України.
Хоча це, звісно, для нас це дуже історичне рішення. Але це дуже важлива подія і для Європи. Бо насправді Європа об'єднується, стає більшою, стає більшим європейський простір. І він вже доходить до кордонів, ну, дійсно, от того євразійського простору, який уособлює, перш за все, Російська імперія. А Російська імперія – це такий сталий азійський режим, політичний, філософський, духовний і так далі. Ми повинні розуміти, що в цей день країни, лідери країн Європейського Союзу не просто приймуть рішення про надання кандидатства для двох країн, а скоріше за все саме Україна і Молдова отримають статус кандидата у члени Європейського Союзу, і це буде означати початок нового етапу для розвитку, для європейської інтеграції України. Бо тепер ми будемо виконувати певні завдання, і ці завдання будемо ми робити не для Брюсселя, не для Європейської комісії, не для країн Європейського Союзу, а перш за все для себе. Бо насправді ті завдання, які будуть вказані в той дорожній карті, яка буде прийнята разом з кандидатством України у Європейський Союз, там будуть певні кроки, які повинна зробити українська влада, щоб зробити державу більш ефективною, більш соціальною, більш модерновою, щоб ми повністю відповідали стандартам Європейського Союзу у всіх цих аспектах, і у напрямку боротьби з корупцією, у напрямку захисту свободи громадянина, у напрямку захисту прав людини, в економічних питаннях, в соціальних питаннях і так далі. І це все не простий шлях, який попереду буде після отримання статусу кандидатства, але цей шлях вже з чіткою європейською перспективою, і все буде залежати тільки від України. Вже не від будь-якої європейської країни нічого залежати не буде. Якщо ми виконаємо тест завдання швидко і ефективно, ми швидко і ефективно можемо стати повноправним членом Європейського Союзу. Для цього потрібна тільки політична воля і готовність наша йти на глибокі реформи. Ну, крім того, після надбання цього статусу Україна отримає доступ до деяких структурних фондів Європейського Союзу. Отже, це має і певне економічне, і матеріальне значення, бо насправді тепер Україна зможе користуватися коштами, які формуються кожного року у бюджеті Європейського Союзу і які заплановані якраз для вирівнювання розвитку членів Європейського Союзу і для підготовчої роботи кандидатів в члени Європейського Союзу. Це достатньо великий обсяг коштів. Перепрошую. Ні, ми вас чуємо, просто проблеми технічні з відео, але ми виправимо. Ага. Угу. Ви можете продовжати говорити, пане Володимире. Так. Отже, це достатньо великий обсяг коштів, які кожного року Європейський Союз виділяє для всіх кандидатів в члени Європейського Союзу, і ці кошти направляються для внутрішніх структурних реформ, для того, щоб найкраще підготувати країни для вступу в Європейський Союз. Таким чином, з точки зору політичної,
це важлива історична подія, яка остаточно закриває тему шляху України. Він незворотньо європейський. Це для України. Для Європейського Союзу дуже важливо, що така країна, як Україна, яка, по-перше, сьогодні протистоїть російській агресії, по-друге, це великий народ, велика територія, заходить в європейську сім'ю. Чому? Тому що певні проблеми з прийняттям майбутнього Європейського Союзу були після того, як його залишила Велика Британія. Там, зрозуміло, певні свої були мотиви, і не можна порівнювати ситуацію в Україні з ситуацією в Сполученому Королівстві, але все ж таки в Брюсселі і в деяких інших європейських країнах з'явилися скептики, які казали про те, що от ця тенденція може продовжитися, і певні країни можуть залишати в подальшому Європейський Союз. Оця вступ в кандидатство з боку України та Молдови ламає де-факто цю тенденцію, компенсує, так би мовити, політично подію з Брекситом. І це також дуже важливо для Європейського Союзу. Він продовжує розширюватися, розвиватися і продовжує мати привабливість для країн, які поряд з Європейським Союзом існують. З економічної точки зору це підштовхує, на жаль, треба сказати, Україна всі свої більш-менш успішні реформи проводила за допомогою якогось такого мотиватора зовнішнього. Якщо ми згадаємо, то ми або щось робили таке корисне для суспільства, коли хотіли отримати безвіз, чи ми це робили, коли ми хотіли отримати кредити Міжнародного валютного фонду, чи ми щось робили, дійсно реформи проводили, коли нам потрібна була асоціація з Європейським Союзом. От і зараз ми отримаємо мотиватор, українське суспільство і перш за все українська влада, яка буде мати такий мотиватор продовжувати і поглиблювати реформи у тих сферах, в яких вони потрібні ще. Ну і остаточно це економічний фактор. Ми отримаємо, ще раз, як я вже казав, доступ до фінансових ресурсів. Нам і так же Європейський Союз допомагає і пільговим кредитуванням, і безвозвратною допомогою фінансовою в великих обсягах, порівнювати які з чимось практично неможливо. Це безпрецедентні на сьогоднішній день обсяги фінансування України. Але ще ми отримаємо додаткову можливість користуватися структурними фондами Європейського Союзу для того, щоб готуватися стати повноправним членом Європейського Союзу. Пане Володимире, ну, звісно, перше питання, яке виникає, якщо ми вже маємо на увазі, що ми кандидати в члени Європейського Союзу, ну, давайте так думати, що ми все робитимемо швидко. Я маю на увазі нашу владу і суспільство буде підштовхувати, і взагалі часу немає в нас, так? Ми у війні, і зупинятися тут просто не можна. Я думаю, що всі ці питання там щодо там, я не знаю, спекуляцій на темі ЛГБТ, на інших темах, таких, які там використовують для того, щоб пригальмувати наш шлях до Заходу, ці всі перепони будуть зняті. Тоді як? Тоді який термін? Я чув про 5 років, але щось здається, що це занадто довго. Чи це нормально? Чи це ми можемо це пришвидшити? За яких умов це може бути пришвидшено? Чи взагалі може? Ось ваші думки на цю тему. Ну, по-перше, жодного шаблону не існує. Немає якогось
терміну, який є загально прийнятий в Європейському Союзі. Ми маємо приклади різні, причому діаметрально різні. Деякі країни проходили цей шлях за 5-6 років. Це найкоротші терміни. Наприклад, наскільки я пам'ятаю, Словакія там дуже швидко це зробила. Ну і деякі інші країни. Середній термін – це 8-9 років. А з іншого боку, є приклад Туреччини, яка вже з 1989 року є кандидатом, і де-факто за цей час, зрозуміло, не наблизилася Туреччина до Європейського Союзу. Більше того, з приходом до влади такої сьогоднішньої політичної сили Реджепа Ердогана, вона де-факто відмовилася від продовження цієї політики просування до Європейського Союзу. Отже, все залежить, ще раз підкреслюю, все залежить виключно від нас. З одного боку, я можу сказати, що війна, яка зараз йде на території України, зрозуміло, не додає нам економічних чи якихось інших бонусів для того, щоб швидше розвиватися. Але з іншого боку, вона дає нам можливість проводити такі реформи, які в мирний час викликали би багато дискусій, багато якихось суперечок, і це було б дуже повільно. Зараз у нас є шанс зробити все дуже швидко. Тим більше, що є така величезна допомога самого Європейського Союзу. Є режим політичного сприяння Україні сьогодні в Європі, та як і у світі, у цивілізованому світі також. Тому я не буду брати на себе роль Нострадамуса і говорити точно, скільки це буде. Але я можу сказати, що в нас є всі передумови для того, щоб вкластися там в 5-8 років. А якщо будуть певні політичні результати після нашої перемоги, то це може ще скоротитися. От я би так сказав. Тому це дуже короткий термін. 5 років це насправді дуже короткий термін кандидатства. І для того, щоб всі ці реформи, які повинні ми зробити, всі реформи, в тому числі і ті, які на сьогоднішній день не мають там якоїсь серйозної підтримки в суспільстві або у певних політичних сил, ви про це згадували. Але вони також будуть лакмусовим папірцем, чи спроможна Україна жити по європейських стандартах, чи вона дійсно сповідує європейські цінності. Одна з ключових є свобода особистості. І тут просто суспільство разом з владою, разом з політиками буде привчатися до нормального цивілізованого ставлення, в тому числі до тих питань сьогоднішнього розвитку, які викликають там певні суперечки і дискусії. Дискутувати можна, але є загальна декларація прав людини, є свобода людини, які гарантовані Конституцією, Європейською конвенцією прав людини, і все це ми повинні будемо виконувати. Якщо ми йдемо по цьому шляху, якщо ми вирішили, що ми європейська країна, то ми повинні бути європейською у всьому, в тому числі і у питаннях економічної свободи, питання політичної свободи і так далі. Це не означає, що ми повинні виконувати сліпо всі речі, які приймаються в Брюсселі. Зрозуміло, що українське суспільство має обговорювати, має, так би мовити, приймати щось, не приймати щось. Головне, щоб це не викликало дестабілізацію самого суспільства і не приводило до погіршення інших показників
по яких будуть оцінювати успішність нашого виконання завдання на шляху від кандидатства до повноправного членства в Європейському Союзі. Пане Володимире, я думаю, що, знаєте, все ж таки із ваших слів випливає лише одне. Те, що головним двигуном і в будь-якої дипломатії, шляху там до Європейського Союзу є Збройні Сили України. І вони вирішуватимуть зрештою і темп, і всі люди, які там політики, які будуть заважати, гальмувати цей шлях до Європейського Союзу, вони просто будуть, давайте так скажемо, людьми, які певним чином стріляють у спину власній армії. Тобто вона робить це кров'ю, потом, великими жертвами, героїзмом масовим дійсно. А ти тут в тилу сидиш і щось там собі вигадуєш, спекулюєш політично. Ось і побачимо. Ось і це буде теж лакмусовий папірець, таких, знаєте, нарцисизму політичного, популізму. Ми всіх побачимо, просто побачимо поштучно, я б так сказав. Так, так, я повністю з вами згоден. Я, знаєте, що хочу запитати? Ну, дійсно, ніхто не знає термінів. Тут, тобто, час – це категорія дуже залежна, яка дуже залежна від інших обставин, від інших там сил, факторів, там чинників різних, так? Але, зрештою, ми ж абсолютно впевнені, що Крим повернеться в Україну. І що це означатиме на членство в Європейському Союзі, кандидатство і членство, ну, весь цей процес, чим він буде корисним для мешканців Криму, конкретно для корінного народу України кримського, кримсько-татарського народу, Кремли, телеканал якого вас запросив зараз в ЕТР. Ми хочемо теж знати своє майбутнє. Ну, по-перше, якщо ми пройдемо весь той шлях, який нам потрібно пройти, щоб стати повноправним членом Європейського Союзу, ми проведемо всі необхідні реформи, ми практично почнемо жити по стандартах Європейського Союзу. І на сьогоднішній день ми бачимо, що ці стандарти дуже високі. Це для нас, так би мовити, відповідний бар'єр, який ми повинні подолати. І це будемо ми робити, перш за все, для себе. І тому буде підвищуватися соціальні стандарти, економічні стандарти, стандарти якості послуг, товарів, трудові відносини. Ну, весь комплекс господарських і не тільки господарських відносин, які так чи інакше торкаються кожного громадянина. І коли ми приїжджаємо в Європі, ми бачимо, який рівень поваги до громадянина, який рівень забезпечення громадянина. І от Україна буде наближатися до цього рівня. Це головне. Ми просто будемо переймати цивілізовані правила гри, правила існування, і це відчують так чи інакше всі громадяни країни. Зрозуміло, що з набуттям членства в Європейському Союзі для нас відкриються величезні перспективи, перш за все, гігантського європейського ринку, економічного ринку, соціального ринку, ринку праці. Отже, доступ до ринків країн Європейського Союзу, а це дуже спроможний ринок, його обсяги одні з найбільших у світі, можна порівнювати наразі з Сполученими Штатами Америки або Китаєм по обсягам цього ринку. Ми отримаємо доступ до цього, і все буде залежати тільки від нас, від кожного громадянина, наскільки він конкурентоспроможний, щоб в тих умовах реалізувати себе і отримати всі
прибутки, бонуси від знаходження в Європейському Союзі. Ну, я вже не кажу про свободу пересування, про те, що відкриваються дуже великі перспективи розвитку в регіональному розрізі, тому що ми знаємо, які величезні фонди Європейський Союз формує для розвитку окремих регіонів, для вирівнювання розвитку в різних частинах Європейського Союзу. Не так давно я бував наприклад, в місті Гданськ у Польщі. Це місто, яке має дуже велику історію і колись було вільним містом і так далі, отримує сьогодні через європейські механізми Європейського Союзу дуже великі гранти на розвиток місцевої інфраструктури, в тому числі на розвиток культури, культурних проєктів. І коли ми чуємо цифри, скільки Європейський Союз виділяє коштів на ці проекти, ну це для представників українських органів місцевого самоврядування просто фантастичні цифри, вони нереальні, бо ви ж прекрасно знаєте, як фінансується культура в Україні. На жаль, все ще по остаточному принципу і, на жаль, як завжди, на культурні об'єкти, на культурну спадщину грошей ніколи не вистачає. Бо багато грошей з'їдає соціалка, ну і всі ці, розуміють, ці наші хронічні бюджетні проблеми. От якраз Європейський Союз дозволяє через прямі гранти, коли самі органи місцевого самоврядування, органи республіканського значення, в тому числі кримський, може звертатися до Брюсселю самостійно і отримувати певні гранти, захищати свої проекти, зрозуміло, і отримувати певні гранти на розвиток своєї території. Це дуже важливий фактор і рычаг розвитку регіонів в Європі. І в той ж Польщі багато воєводств, які отримують відповідні бюджетні кошти Європейського Союзу. Я вам скажу так, обсяг цих коштів співставний у нас коштами бюджетів деяких областей України. А це таку суму отримує одне воєводство тільки від Європейського Союзу. Це крім того, що у цього воєводства є свій бюджет, є центральний бюджет Польщі і так далі, і так далі, і так далі. Отже, ну, величезні перспективи відкриваються для України. Я би з одного боку не дуже так педалював саме оцю фінансову складову, бо це дуже важливо і тут однозначно, але головне, що ми отримаємо від Європи, це ми зможемо імпортувати оттуда досвід, новітні технології, причому не тільки технічні технології, а й соціальні, побудови суспільних відносин, побудови державного менеджменту. Цей величезний досвід, він безцінний. Пане Володимире, і без... Я хочу уточнити трохи. Я це розумію, і я думаю, що зрештою Крим стане не гіршим за Дубай, якийсь там Абу-Дабі, бо клімат у Криму достатньо комфортний, і там все там є, і Крим може стати таким хабом, і в тому числі і аеропорт там може бути міжнародний, і там можуть бути інвестиції, якась там економічна зона для інвесторів різних, для Європи. Тобто це перспективи просто шалені після перемоги, після повернення Криму в Україну. Але я ще хочу уточнити, що нас хвилює, народ, який опинився в окупації вже 8 років, а до того кримські татари там, давайте чесно, були віддані під владу росіян, яких є арифметична більшість,
і вони завжди нас принижували. Тобто Київ відвертався від нас, ну, як віддавали там, ну, ми не раби, але вони нас віддавали на під владу людей, які нас ненавидять, які ненавидять нашу мову, нашу історію, які там, ну, ви все знаєте це, так? То там України фактично ну, у вигляді влади не було, і ми чинили спротив фактично російським посадовцям, ну, які стали, зрештою, зрадниками тощо. І є така стаття 60, я знайшов її, це резолюція, це цитата з угоди про асоціацію ЄС з Україною, резолюція Європарламенту від 11 лютого 2021 року. Ну і там є, там багато статтів, напевно, 100% ви читали цю угоду. Це остання редакція. Є там стаття 60, яку я не повністю зачитаю. Там йдеться про різні речі, там про підтримку телеканалу АТР, якої, ну, я не буду про це зараз говорити. А ось конкретно про права корінного народу. Європейський парламент закликає Україну прийняти закони про корінні народи України, про статус корінного кримсько-татарського народу і про внесення поправок до її конституції для визнання національно-територіальної автономії кримсько-татарського народу в межах України, а саме в Криму, що виникає з невід'ємного права корінного кримсько-татарського народу на самовизначення. Це так само є права особи, права людини, які ви human rights, про які ви згадали, але є ще колективні права корінних народів. І як Україна буде виконувати цей пункт, на вашу думку? Я думаю, що Україна має виконувати цей пункт, і національна територіальна автономія – це сьогодні дуже актуальна завдання для будь-якої української влади, яка буде розбудовувати Крим після його звільнення. І, на мій погляд, я повністю підтримую про те, яку оцінку ви дали першому періоду української незалежності від 91-го до 14-го року, коли дійсно українська влада закривала очі на те, що відбувається в Криму, і віддавала його на откуп тим сепаратистським олігархічним угрупуванням, які там хазяйнували. Пане Володимире, я хочу маленьке зауваження зробити. Ви дуже правильно все кажете, я просто згадаю, що фактично кримські татари були єдиними українцями в Криму. Це просто видно з результатів голосування. Ми голосували за Чорновола на президентських виборах. Ми голосували за Народний рух, за все проукраїнське, за все антиросійське, то щоб відірватися, бо ми знаємо, що таке Росія. Вони братами не називали нас навіть своїми, вони просто нас знищували. А з українцями вони робили в інший спосіб, там, колонізацію. Так, але зрештою всі зрозуміли. Продовжуйте, будь ласка, вашу думку. Так. Я якраз і хотів сказати, що єдиним гарантом українськості в Криму у той період, як це не дивно, був кримсько-татарський народ. І я думаю, що всі помилки, які були у старої української політичної еліти, у українського істеблішменту, який, слава Богу, де-факто був демонтований завдяки різним подіям, в тому числі і війні цій, він буде додемонтований, на мій погляд. І от нова політична еліта буде мати зовсім інші модернові, я би сказав, плани щодо відбудови всієї української держави, але й в тому числі і кримсько-татарської національно-територіальної автономії на території Криму. І більше ми таких помилок допускати не будемо. До речі, входження України у статус кандидата, а в подальшому і члена Європейського Союзу, також є дуже важливим запобіжником того, що будь-яка українська влада буде виконувати всі європейські стандарти щодо розвитку
національно-територіальних автономій і прав народів, які мешкають на території тої чи іншої держави. І що б там не мінялося, як би там не мінялося, вже будь-яка влада і Київ, хто б там не сидів на Банковій чи десь ще, не зможе за допомогою волюнтаризму приймати рішення, які протирічать європейським стандартам в цьому напрямку. І це дуже важливо для, в тому числі для кримсько-татарського народу, на мій погляд. Але головне все ж таки звільнити Крим. Ну, це знову ж ми повертаємося до того, що головна роль в усіх подіях, вона належить Збройним силам України, в яких, до речі, і ми це знаємо, і пишаємося нашими героями з Криму, кримцями, етнічними кримцями інших національностей, там українськими кримськими, які просто зараз воюють в різних частинах військових, в різних абсолютно підрозділах. Вони дуже мотивовані люди. І вони, до речі, жодного сумніву не мають, що ми звільнимо і Херсонську область, і Крим, і їх жодна домовленість, знаєте, там, ну, нас лякають завжди зрадою, що ось приїде Макрон, там, Шольц, натиснуть на нас, і ми таки здамося. Ні, цього просто не буде, це не може бути ніколи. І прагнення до Європи – це і є прагнення до гарантій наших власних прав кожного громадянина, і конкретно корінного народу вже визнаного кримських татар, бо, в принципі, 3 народи визнано, це кримські татари, Караїми і кримчаки, але все ж це зрештою один єдиний кримський народ, який має одну мову, і ну там 99% це кримці, кремли. А на жаль, цих 2 народів, там представників дуже мало просто на землі залишилося. І це питання конкретно Криму, яке гарантовано нам вирішення Європейським Союзом. Тому це дуже важливо. І це справжнє, ну, я не буду казати свято зараз, так, а це справжнє досягнення і гарантія нам, кримцям, що більшість арифметична російськомовних, так званих, да, вона не буде забезпечити домінацію в усіх сферах. Так, колись там Мустафа Джемілєв сказав, що ви нам дорікаєте те, що нас мало, зробивши декілька геноцидів над нами. Так, ну, як це, до речі, українці так само робили ж, так, там східна частина України, вона ж заселена була великою мірою, ну, примусово і знищена, виселена, а потім завезена. Ну, ми ж все це знаємо. Я, знаєте, що хочу про що поговорити, не так багато часу залишилося. Ось опитування цього тижня було проведено по всіх країнах Європейського Союзу. 60% і більше, ну це середня цифра, підтримують вхід кандидатства України, ну і зрештою вхід України в європейську сім'ю народів, так? 80% європейців, вони погоджуються з політикою безпеки, яку веде зараз Європейський Союз і НАТО, і їхні власні уряди. Тобто не дивлячись на те, що там підвищення податків, там ціни ростуть, вони, тобто пріоритети в головах більшості європейців розставлені вірно. Зрештою, можемо так сказати, великою нашою ціною. Смертей, героїзму тощо, руйнувань. Але тут я багато таких думок чую, що Путін, він така ж людина, якщо людина підступна, він дуже добре знає людство. І він розраховує, і він казав, коли про Петра І казав, що ну, він 21 рік воював, там, тобто він готовий виснажувати Європу, в тому числі в тому сенсі, що буде якась втома від України. Ось ваше відчуття. Що буде з підтримкою України військовою, дипломатичною, суспільною, з тиском на західних політиків в різних країнах протягом, ну, наприклад, ну, просто на майбутній рік, а може і далі. Є ваше відчуття. Чи може хтось втомитися і здати Україну, там, зрадити, чи цього не буде? Я думаю, що втома, без сумніву, якась на якомусь етапі з'явиться. Це об'єктивний процес, ну, так би мовити, призвичаєння, втома.
Але чи це буде мати такий принципово характер зміни ставлення до проблеми? Ні. На мій погляд, є два фактора, чому це неможливо. Перший фактор – це те, що насправді Європейський Союз, ключові еліти Європи зрозуміли, що мова у війні України з Росією не йде про збереження тільки України. Вони зрозуміли, що вирішується питання майбутнього Європи і майбутнього військового конфлікту, який може бути на території Європи. І ми бачимо вже сьогодні проблеми, які, наприклад, виникли в Литві. Після того, як Литва почала виконувати рішення про забезпечення санкцій проти Російської Федерації і фактично заблокувала Калінінградську область. Це викликало агресивну реакцію Російської Федерації. Зараз вона там погрожує Литві і так далі і тому подібне. Хоча Литва не порушувала жодного міжнародного документу, жодного міжнародного стандарту і виконує рішення Європейського Союзу, членом якого вона є. Отже, європейці розуміють, що сьогоднішня війна – це війна в тому числі за Європу. Україна веде війну з Росією за Європу в тому числі. І їм буде набагато простіше забезпечувати Україну всіма необхідними ресурсами, включаючи зброю і включаючи матеріально-технічну базу, ніж потім самим приймати участь у військових діях. Тим більше, що європейці вже давно в них не приймали цієї участі. Тим більше, що європейці останні 30-40 років з року в рік скорочували свої військові видатки. З року в рік вони привчалися жити в такому комфорті буржуазному, я би сказав. А сьогодні час вимагає зміни цього. І європейцям простіше це робити для України, допомогти Україні максимально, щоб вона перемогла оцього російського ведмедя. Ніж потім стара Європа почне з ним обличчям сталкуватися. Так само це перший фактор, про який я казав, це розуміння європейців. Другий фактор, як це не дивно, це природа агресора Російської Федерації. Російська Федерація не бажає заспокоюватися. Вона не зрозуміла, що мета її війни проти України не є те, що вони озвучили, там демілітаризація, денацифікація і так далі. Вся ця чуш, яка була озвучена на початку цієї так званої спеціальної військової операції. Мета знищення України і зміна формату відносин в Європі. А можливо, і для зміни цього формату Російська Федерація буде потребувати постійних жертв, я би сказав. І після України це може бути Молдова, потім це може бути Литва, потім Нарва. От Нарву згадував Путін не так давно на конференції, яка була присвячена Петру І. Отже, а Нарва – це суверенна частина Естонії. Наступною може бути Латвія, де біля 50% населення так звані російськомовні. І русські можуть захотіти захищати їх права, хоча там значна частина цих російськомовних не хоче, щоб їх хтось захищав. Так ми ж бачимо, як Росія в Україні захищає ці права, просто знищуючи міста і все. Але дійсно в Латвії є Латгалія, така територія, область така, яка на районі ці знаходиться на сході. Так само Нарва в Естонії, там ще пара уїздів, здається. Ну так. Тобто це вони, причому Путін погрожує прямо.
російський ведмідь, він не буде давати Європі розслаблятися. І як це не дивно і не парадоксально, саме завдяки такій поведінці Європа не зможе втратити цікавість, інтерес до українських подій. Ну і головне, і дуже важливе, от тим, що Європа приймає Україну кандидатом в члени Європейського Союзу, свою родину де-факто. Одна справа, коли щось стосується твого дальнього сусіда. Інша справа, коли щось стосується члена твоєї родини, твого родича. Так от, українці де-факто стають родичами кожному європейському народу, кожній європейській столиці. І тепер я після того, що Україна набуває кандидатства, а згодом і членства в Європейському Союзі, немає, скільки б не тягнулася ця війна, я не вірю і розумію, що немає жодного шансу, щоб Європейський Союз і Європа втратила інтерес до цього питання. А і останнє, що б я хотів з цього приводу сказати, це в нас є ще дві країни. Є Сполучені Штати Америки і є Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. Ці дві країни, для яких дуже важлива геополітична стабільність у світі, які розуміються на геополітиці і на важливості збереження миру і стабільності в Європі і змушення всіх хуліганів до пристойної поведінки або їх покарання цих хуліганів. Так от я думаю, що ці дві країни точно не втратять жодного інтересу к українським подіям. А це означає, що його не втратить і Європа. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, вдалося переконати пана Орбана чи товариша путінського Орбана не заважати Україні? Що сталося, що він став такий лагідний, зачинив варіжку, якщо так можна сказати, на тему України, навіть сказав, що ми за, підтримуємо. В нас буквально залишається 3 хвилини. Ну, так, я скажу більше, остання його заява взагалі-то була якась проривна. Він там сказав, що потрібно дуже спростити всі бюрократичні механізми, щоб Україну пошвидше прийняти в Європейський Союз. Ну, щодо Орбана, це ситуація, яка демонструє якраз картину, коли одна з країн Європейського Союзу трошки помиляється і десь починає йти не туди. Але так чи інакше, ми повинні розуміти, при будь-якій любові між Орбаном і Путіним, при будь-яких стосунках між нафтовими, газовими баронами російськими і політичним істеблішментом Угорщини, ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день 70% товарообігу, десь приблизно половина бюджетних надходжень в Угорщину так чи інакше пов'язані з Європейським Союзом. Без Європейського Союзу в Угорщині буде економічна катастрофа. І що би не відбувалося, так, може бути, Орбану подобається роль такого, знаєте, infant terrible, такого розбійника у родині, але так чи інакше, він приходить додому, до свого рідного європейського дому, йому там об'ясняють, як себе треба вести, і що якщо він буде продовжувати себе вести погано, то тоді в нього заберуть дуже такі улюблені цукерки. Ну, тобто він може піти в напрямку Сербії, наприклад, да? Яка майже втратила шанси на Європейський Союз, наприклад. Ну так. І будь-яка погроза Угорщині щодо цього тут же приводить пана Орбана в надлежащий вік.
Дякую вам, пане Володимире. Вперше з вами спілкувалися в етері. Дуже цікаво. Ви дуже обізнана, крута людина. Ви дали такі пояснення чіткі. Я дякую вам ще раз, пане Володимире. Будемо на зв'язку. А нашим глядачам я хочу порадити чи попросити вас розповсюджувати, розширювати цю програму, бо тут саме дуже важливі слова були сказані про Крим, про майбутнє кримсько-татарської національної територіальної автономії в Криму в складі України. Це наше гарантоване право європейське. Тобто ми маємо лише разом наближати час звільнення Криму, а все в майбутньому у нас буде добре, чесно, і ми ніколи більше не будемо чимось там підлеглими на власній землі в рідному Криму, в рідній Україні. Дивіться АТR далі.